Черкасах викрито ворожу агітаторку, яка поширювала в соцмережах пропаганду країни-агресора та панічні настрої. Через свої дописи вона розхитувала ситуацію в регіоні. Крім того, розповсюджувала фейки щодо діяльності органів державної влади та подавала викривлені дані про воєнний стан. Її рідні вже плачуть на камеру і стверджують, що відмовляли так чинити. Ми постійно осуджуємо і постійно її ругаємо, що вона цього не робила. Ми за Україну. Не за Україну, ми проти війни. Ми дуже в шокі великому, що почалась війна. Щось погибають наші хлопці молоді, діти, манізенькі діти, жінки. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною першої статті 161 Кримінального кодексу України, їй повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Тепер вона заговорила зовсім по-іншому. Я хочу звернутися до всьому українському народу, до української армії, до Нацгвардії, к людям, які участвують в територіальній обороні. Хочу сказати їм спасибо і звініться за те, що я говорила в своїх блогах. Час уже йде війна і вороги зайшли на нашу територію, то я просто хочу сказати, що ми будемо захищатися. Я не хочу, щоб режим Путіна, цього сумасшедшого придурка, був на Україні. Хочу сказати всім людям, які оболванені і йдуть сюди нас типу захищати з інших країн, що ми ворога будемо зустрічати ось так. І ми доб'ємося своєї свободи, ми захищаємо свою країну. І я хочу ще раз поблагодарити всіх ребят, які участвують в захисті нашої родини, української армії, всіх ребят, які самі добровольно йдуть. І хочу сказати, що перемога буде за нами, війна закінчиться, ви відповідаєте за свої дії. Викриття пропагандистки було спільно з Національною поліцією під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури. СБУ продовжує працювати 24/7 і докладає усіх зусиль, щоб встановити, притягнути до відповідальності всіх помічників окупантів.